наречені Олександра та Ірину. Сьогодні, 27 серпня 2016 року, беруть шлюб громадяни України Кучерявий Олександр Васильович та Каплюненко Ірина Олександрівна. Шановний Олександр і Ірина, кожна людина на цій землі повинна пізнати щастя кохати та бути коханою. Кожна людина на цій землі повинна пізнати щастя мати теплий світлий будинок, де його завжди чекають любов, вірність, повага, доброта, уміння зрозуміти і пробачити – це щасливі супутники сімейного життя. І якщо в вашій родині вони будуть разом, то через багато років ви скажете один одному «Дякую тобі за те, що ти в мене є». Істинне почуття не потребує слів. Але сьогодні особливий день, і перед державною реєстрацією шлюбу дозвольте у вас запитати, чи являється ваше бажання зареєструвати шлюб щирим, взаємним та вірним? Чи готовий кожен з вас взяти на себе відповідальність за долю дорогої та близької його людини? Прошу відповісти вас, Олександр. Ваша відповідь. Так. Шановні свідки, прошу розповісти нареченим весільні рушини. І в радості і дні негоди прошу наречених стати на рушники з боку. Наречений рад жертвами. Ви замітили? Напали порошина на весільну стежину, зійшлися дві долі в житті. Ці хвилини святкові на весні рушні хвилі, приєднайтесь на вік. Молоді, молоді. Так повелося з давніх часів, що цей день наречені обмінюються шлюбними обручками і не просто прикрасами, а оберігами свого кохання. Прошу вас обручитись. Шлюбні обручки – це символ кохання, це символ єднання. Це символ подружньої єдності двох. Шановні наречені, в присутності свідків, рідних та друзів, прошу вас скріпити свій сімейний союз підписами. Фактичному запису про шлюб. Ну, все, Саня, давай. Ваш шлюб зареєстровано. 27 серпня 2016 року у Золотівському районному відділі державної реєстрації актів цивільного стану Головного територіального управління юстиції у Харківській області.
згідно до Сімейного кодексу України, оголошую вас чоловіком та дитиною. Збереглися воля подружжя носити спільне прізвище Кучеряна. Я вручаю вам свідоцтво про шлюб, як дорогий і пам'ятний документ вашої сім'ї, визнаний державою. Для папарацци. А зараз випийте з весільних кубків золотого шампанського та привітайте один одного, як подружжя, першим подружнім поцілунком. Народилася нова родина. В народі кажуть, коли народжується нова родина, на небі з'являється ще одна зірка. Так нехай же зірка, під якою народилася ваша родина, буде щасливою, благословить вас доброю, Божою ласкою та людською прихильністю. Сьогодні ви святкуєте зелене весілля, вас прийшли привітати рідні та друзі. А серед них, що найдорожче для вас люди? Це ваші батьки. Йдіть до своїх батьків, кланіться іноземко за те, що вони виховали вас, і сьогодні благословляють на щасливе подружнє життя.